делегації. Ви зверніть увагу, на кожній сесії ПАРЕ обговорюють питання повернення російської делегації. В Європі ж проблем мало. Порушення прав людини, порушення прав татар в окупованому Криму, порушення прав переселенців на Донбасі. Чому про це європейські структури не говорять? А вони говорять тільки про те, як вернути російську делегацію, щоб та заплатила гроші. Це взагалі сором. На 70-му році існування цієї поважної інституції пояснювати їм очевидні речі, що гроші на принципи не міняють. Тому я вважаю, що це даремна трата часу. Безумовно, я спеціально прилетів сюди для того, щоб зупинити цей антиросійський реванш. Але я думаю, що якщо вони піднімають питання, якщо, не дай Бог, буде російська делегація повернута сюди, я думаю, що тут українські делегації тоді не мають чого робити. Тому що перебувати в організації, яка наплювала на свої принципи, яка не дотримується власного статуту, Статут Ради Європи передбачає взагалі виключення тих країн, які порушують права людини. Росія сьогодні грубо, цинічно порушує права людини не лише на окупованих територіях, а в тому числі і в своїй країні. Чому Європа їх не захищає, ці громадяни? А їм треба тільки гроші, щоб не подавились тими грошима. Тому я вважаю, що це дуже-дуже поганий приклад для всього світу, коли замість того, щоб зупинити порушення прав людини, замість того, щоб підтримати Україну в цій боротьбі, щоб українці мали роботу, зарплату, нормальне життя, перспективу, інтеграцію в європейський ринок, вони обговорюють питання, як вернути росіян. Чесно кажучи, вже задовбали, наскільки вони нинішні оці політики європейські повторюють помилки тодішніх лідерів минулого століття, які так само здали все, що можна було здати Гітлеру. У підсумку 10 мільйонів українців заплатили своїм життям, щоб зупинити гітлерівську чуму. Висновки з помилок треба робити, а не насувати на ті ж граблі, бо получать граблями по горбу. Вони говорять про бюджетну кризу, тому що занадто багато чиновників розвелось. Менше свиней при владі і більше корів у селі. І в українському селі, і в європейському селі. Щоб люди нормально жили і заробляли. А то чиновників багато, і кожен хоче собі величезні зарплати мати. І зарплати ці хоче отримувати за рахунок українців. Хватить грабити і дурить народ. І видавати, до нас приїжджають, учать нас, як жити нам. Розказують про принципи, а тут торгують принципами, як проститутки на окружній.